Добрий вечір. 21-ша у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо на такі теми. Концентрація російських військ на кордоні з Україною досягла піку за весь час війни. У Верховній Раді скасували мито на військовий імпорт. Опозиція пішла на підтримку шахтарів. І, до речі, хто хотів вкрасти Парубія? Прокуратура перевірить законність забудови на березі Дніпра біля Микільської Слобідки. Але спочатку про війну. Сьогодні ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. З опівночі до 18-ї години незаконні збройні формування провели 20 обстрілів позицій українських військ, здебільшого зі стрілецької зброї та мінометів. На Донеччині злочинці вели вогонь із мінометів калібром 120 мм із артилерійських систем. Під вогонь з важкої артилерії потрапили сили АТО в районі населених пунктів Широкине, Піски, Авдіївка та Курдюмівка. Бандформування також відкривали вогонь по наших опорних пунктах неподалік населених пунктів Опитне, Кірова та Ленінське із мінометів, протитанково-ракетного комплексу, автоматичних гранатометів, кулеметів, снайперських гвинтівок та стрілецької зброї. У Луганській області у зазначений період вогонь по позиціях наших військ не відкривався. Водночас в районі Маріуполя вночі і в першій половині дня наші підрозділи зафіксували приліт 6 безпілотних літальних апаратів. Посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайет заявив, що Росія в даний час нарощує сили біля українського кордону. Про це він написав у Твіттері, інформує УНІАН. Пайет наголошує, що з жовтня минулого року це найвищі показники присутності російських сил на кордоні. Росія передислокувала елементи під Білгородом навпроти Харкова. Він зазначив, що російські військові розгорнули додаткові системи протиповітряної оборони у Східній Україні і встановили кілька з них ближче до лінії фронту. Посол Сполучених Штатів додав, що об'єднані сили Росії та бойовиків проводять комплексні навчання у Східній Україні. Ускладнений характер навчань не залишає сумнівів стосовно причетності Росії, додав посол. А посольство Франції передало українським лікарям у зоні АТО новий реанімобіль. Окрім добре оснащеної карети швидкої, від представників уряду Франції волонтери вже сьогодні передадуть медикаменти та операційне обладнання для лікарні у місті Старобільську на Луганщині. Загалом, за підтримки урядів західних держав, благодійникам вже вдалося доставити 15 машин швидкої допомоги. Ми виділили кошти на придбання та карети швидкої допомоги для центральної лікарні міста Старобільськ. Це важливо мати такий зв'язок з активістами, так, що, тому що це тільки люди на місці знають, що робити, як робити, і як завжди, а ми тільки так скромно. Намагаємося допомогти. Даний вантаж іде виключно за підтримки французького уряду. Амбулансі буде повне обладнання, остаткований дефібрилятором, апаратом штучної вентиляції легень, апаратом для всмоктувача рідини. Це такі специфічні обладнання, необхідної кількості медичних засобів для допомоги, стерильних засобів для моментальної ін'єкції, які необхідні для рятування хлопців з важких травмами. Блефом російської пропаганди назвав Віталій Кличко кремлівську дезінформацію про події в Україні як всередині Росії, так і в Європі. В інтерв'ю німецьким журналістам у Кельні він зазначив, що сьогодні українці будують нову державу і відстоюють свій європейський вибір, і не всім це подобається. Знову з'являються легенди про нібито фашистів в Україні. Немає всього цього, наголосив Віталій Кличко. Головне, за що ми боремось, це за мир і єдність нашого народу, який штучно намагаються роз'єднати. Депутати зняли мито з оборонного імпорту. В ухваленому законі сказано, що матеріали, вузли, агрегати, обладнання і запчастини для техніки звільнятимуться від мит та податків. Але лише у випадку, коли кінцевим споживачем є державний замовник. До речі, від оподаткування звільняється лише перше ввезення продукції, за решту доведеться платити. Та якщо за посилення обороноздатності країни депутати голосують, то на інші закони політичної волі не вистачає. День у парламенті від Вікторії Попович. Зранку парламент зустрічає посиленою охороною. Під його стінами пікет шахтарів, які вимагають від влади виплатити борги по зарплаті. Гірники також домагаються звільнення міністра вугільної промисловості. Опозиційний блок на знак солідарності з шахтарями, прогульниками, також відмовляється працювати. Опозиційний блок
припиняю роботу Верховної Ради на сьогоднішній день, покидаю сьогоднішню сесійну залу, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є... 10 секунд завершити, будь ласка. Фонд захисту дітей загиблих шахтарів. Дякую за увагу, прошу підтримати нашу ініціативу. Фракція виходить з залу. Та у Олега Ляшка дещо інша ідея – віддати у фонд всі награбовані гроші за часів царювання Януковича і компанії. 400 мільйонів доларів на вишках Бойка знаменитих, на облгазах і на всьому іншому. Верніть, і тоді в шахтарів буде і робота, і зарплата. Фарисеї. На думку Юрія Луценка, мітинг організував безпосередньо сам опозиційний блок. Вони намагаються дестабілізувати роботу парламенту, який наступає на інтереси олігархів. І використовують будь-які методи – інтриг, скандалів і вивода підневільних роботяг на площі, які вимагають відставки міністра, котрий раз і назавжди припинив доїти український бюджет в інтересах одного донецького клану. Та не тільки опозиція сьогодні відсутня на засіданні. Зал напівпустий, не зібралася навіть мінімальна для голосування кількість обранців. Причина тому – наявність на порядку денному закону про трансфертне ціноутворення, говорять парламентарі. Я пов'язую відсутність депутатів саме з тим законом. Олігархічна система не хоче втрачати мільярди, які повинні працювати і надходити в бюджет. Сьогодні я філософськи пов'язую відсутність депутатів з законом про державну службу. Хоч це перше читання, але це закон, який змінює філософію відносин держслужбовця з державою. Закон про трансферне ціноутворення і дійсно радикальний. Він вдарить по офшорних схемах ухилення від податків, зачіпає інтереси багатьох політиків і документ про держслужбу, адже він покликаний зруйнувати клановість і кумівство у державному апараті. У нас взагалі молоді люди, ну такі як я в тому числі, не можуть прийти на державну службу за конкурсом, якщо вони там не чиїсь родичі, не за політичними якимись посадами, без партійного квитка, не за політичними кулуарними домовленостями. От в цьому ця справа. І цю проблему цей законопроект вирішує. Законопроект також передбачає розмежування політичних і адміністративних посад та посилення персональної відповідальності держслужбовців за виконання своїх обов'язків. Після кількох невдалих спроб на вечірньому засіданні депутатам вдалося ухвалити закон у першому читанні. Та поки обранці намагаються усунути олігархів від влади, ФСБ Росії планує усунути деяких політиків з країни. Так, за словами першого віцеспікера Андрія Парубія, його хочуть викрасти та вивезти до країни-агресора. Для того, щоб влаштувати показову виставу, яка буде мати відношення до подій 2 та 9 травня в Одесі. Таку інформацію він отримав одразу від кількох джерел у спецслужбах. Для мене це не було великою новиною, бо з часів Майдану, ще як я був секретарем РНБО, вже приходило 5 подібних інформацій. Я, як правило, на них не робив великого наголосу, тому що йшлося переважно про ліквідацію. Я розумів, що коли працює професійний снайпер чи кілер, тут нічого не зробиш і тут не допоможе ні охорона, ніхто. Однак, за інформацією Андрія Порубія, наразі мова йде про викрадення, а не вбивство. За те, щоб його живим доставили у Росію, пропонують 20 мільйонів доларів. Щоб убезпечити себе, політик зі вчорашнього дня вимушений користуватися послугами держохорони, від якої раніше відмовлявся. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ». Мерові Києва вручили премію Конрада Аденаура на урочистій церемонії у ратуші Кельна. Віталій Кличко дістав нагороду за свою відданість миру і демократії в Україні. Мер Києва подякував членам опікунської ради премії за цю нагороду і зауважив, що багато українців поклали своє життя в боротьбі за європейське майбутнє. Віталій Кличко зазначив, що сотні тисяч хоробрих українців вийшли на Майдан боротися за свободу та європейські цінності. Так само, як свого часу успішно і наполегливо на посту канцлера боровся Конрад Аденауер. Міський голова наголосив, що для його роботи на посаді мера міста з населенням у понад 3 мільйони події на Майдані будуть постійним стимулом у боротьбі за краще майбутнє для Києва і нашої країни. Він подякував Німеччині за допомогу і підтримку України. Кількість столичних родин, які оформлятимуть субсидії, може зрости в 10 разів порівняно з минулим роком – до 400 тисяч сімей. При тому, що офіційна кількість населення Києва –
близько 3 мільйонів. Нині ж у місті майже 50 тисяч сімей субсидіантів, повідомили в КМДА. Пік звернень за цільовою допомогою столична влада прогнозує після травневих свят. Сьогодні ж працівники управлінь соцзахисту опрацьовують близько 1500 звернень на день. Утім, киян просять не зволікати з оформленням субсидій. Нагадаємо, з 1 травня їх надаватимуть за новим спрощеним порядком. На 16.04 оброблено 1780 заяв. Це ті, що заяв надійшло. З них призначено 1380 заяв, тобто фактично вже задоволені і вони будуть оформлені. Ми розраховуємо, що на піку до нас буде йти в кожному районі по 1000 звернень на день. Це в кожному районі. Тобто фактично на піку Київ отримує 10 тисяч звернень в день. Хочу запросити мешканців Києва, щоб вони не завлікали зверненням до служб соціального захисту. Чому? Бо в травні місяці закінчується реєстрація вимушених тимчасових переселенців, які опинились в Києві. І в травні місяці до оцих людей, які підуть зі зверненнями за субсидії, додасться ще дуже велика кількість людей, які підуть в ті самі центри подовжувати свою реєстрацію. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до прокуратури, аби правоохоронці перевірили документи на будівництво на Микільській Слобідці. Київський міський голова зазначив, що забудова цієї території викликала протести, скарги та звернення мешканців до органів виконавчої влади. Прокуратуру просять перевірити документи, на підставі яких видано дозвіл на виконання будівельних робіт та в разі потреби вжити заходів прокурорського реагування відповідно до закону України про прокуратуру. Йдеться у зверненні міського голови. Віталій Кличко зазначив, що усі будівництва у Києві повинні і будуть відбуватися прозоро у відповідності до чинного законодавства. Формування нової культури, спілкування і партнерство між владою та бізнесом має розпочинатись з Києва. Про це заявив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов, вітаючи лауреатів першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2014». Рейтинг проводиться у четверте. Цьогоріч з близько сотні учасників звання сумлінного платника отримали 27 столичних підприємств, які працюють у різних галузях. Саме завдяки бізнесові, зазначив Ігор Ніконов, минулого року до столичного бюджету надійшло майже 13 мільярдів гривень податків та зборів. Цього ж року місто очікує отримати податкові надходження у розмірі близько 17 мільярдів. Ігор Ніконов впевнений, що з кожним роком кількість сумлінних платників податків зростатиме. Я сам из бизнеса и очень четко понимаю психологию бизнесмена. Очень важно для него понимать, что когда ты платишь, эти деньги никто не украдет. Первое, что мы понимаем, что мы должны были сделать, это все-таки борьба с коррупцией. Мы сделали электронный бюджет. Уже фактически тестовая версия работает, и до конца мая уже в электронном виде его можно будет видеть. Каждый человек может посмотреть и проверить, куда расходуются бюджетные деньги. Мы запустили схему тендерного, то есть и тендера, то есть это тендер, который производится торги в электронном виде. Перш за все, захід наш направлений на популяризацію сумлінного платника податків, на підтримку сумлінного платника податків, на розробку високого рівня культури сплати податків. Ми розуміємо, що чим більше у нас буде сумлінних платників податків, тим краще буде жити наше суспільство, тим більше наповнення бюджету. У столиці створять консультативні центри з надання комунальних послуг. Вони мають з'явитися у кожному районі. При цьому кількість ЖЕКів скорочувати не будуть. Новостворені організації покликані зменшити адміністративні витрати, які не пов'язані з наданням житлово-комунальних послуг. Декілька пілотних сервісних центрів запрацюють вже цього року. Для оптимізації системи намагалися використовувати досвід, зокрема, країн Прибалтики, які вже мають якісні показники розвитку у цій сфері. Перспектива того, щоб в кожному мікрорайоні бажано в пішохідній доступності були місця, де прийшла людина і отримала вичерпну інформацію з будь-яких питань. І стосовно електрики, і стосовно опалення, і стосовно роботи ЖЕКу, там, субсидій і так далі, і так далі. Тобто це дуже важливо. Ми зараз не маємо цього. У нас зараз серйозний провал в комунікації між комунальними службами та населенням. Кінцевим продуктом такого реформування, ну, зараз ми кажемо про реорганізацію по
про оптимізацію системи управління. В майбутньому це дійсно буде реформування галузі і, перш за все, це залучення приватного сектору до надання послуг. І тоді ми очікуємо дійсно великий крок в частині надання, в частині саме підвищення якості. За ініціативи мера Києва Віталія Кличка у столиці запроваджена реальна щомісячна оцінка діяльності районних держадміністрацій за окремими показниками. Відкритий рейтинг демонструватиме результати та ефективність діяльності керівників районів. Для об'єктивного оцінювання застосовуватимуть 20 критеріїв, зокрема такі. Рівень виконання робіт з капітального ремонту, якість та рівень організації ярмарків, кількість зупинок ліфтів, рівень відновлення благоустрою в місцях аварійних розриттів, відремонтоване тверде покриття доріг та тротуарів, стан озеленення районів та інші. За результатами останнього місяця переможцем став Святошинський район, на останньому місці – Голосіївський. На переконання міської влади рейтинг внесе дух змагання між районами, а відкритість оцінювання – до ретельнішого виконання своїх обов'язків керівниками РДА. 24 родини з Броварів безкоштовно отримали квартиру у щойно збудованій багатоповерхівці. Це стало можливим завдяки співпраці бізнесу і влади міста. Інвестори, які зводять в Броварах новий житловий квартал, передають частину квартир тим, хто стояв у черзі десятки років і вже втратив надію мати нове помешкання. Дочекалися за 30 років своєї квартири. Слава, яка краса! Кілька обертів ключами, і за мить родина вперше бачить умріяне десятиріччями власне житло. Від щастя на очі жінок навертаються сльози, які стримати не сила. 30 років на квартушоті і 50 років у одній кімнаті прожити. Нова квартира – це справжні хороми, вражені 95 квадратними метрами помешкання нові власники. До цього вони в п'ятьох – чотири покоління жінок та юнак, який прикутий до ліжка, тулилися у тісній 15-метровій кімнаті. У мене немає слів, щоб виразити оце радість, оцю, ну це казка. Це наче в сні. Таку радість відчули сьогодні ще 23 родини броварчан. Це вчителі, лікарі, багатодітні родини, які стояли в черзі на житло від 25 до 37 років. А ще учасники АТО. Їм урочисто вручили ордери та ключі від квартир у новому будинку міський голова та інвестор будівництва. Це дійсно та подія, яку ми дуже довго чекали. Люди, які стояли на черзі, вони вже були зневірені в тому, що навряд чи хтось колись отримає цю квартиру. Проте це лише перший будинок, в якому компанія «Альянс Новобуд» виділила квартири для броварчан. Вона виграла інвестконкурс на зведення у центрі міста цілого кварталу. Будівництво йде чітко за планом та об'єкти здаються точно у строк. До кінця року планують завершити ще одну багатоповерхівку, де інші родини також знайдуть безкоштовне житло. А за кілька років тут виросте містечко європейського зразка, переконує інвестор. Подобный житловой комплекс, который здесь будет порядка 800 тысяч метров квадратных в течение 5 лет, он будет, наверное, номер один в Украине. Здесь будет парк, школа, 3 детских садика. Здесь полностью сделали новые коммуникации, электричество, воду. Багатоповерхівки зводять із застосуванням найсучасніших екологічних та енергозберігаючих технологій. Поряд для зручності мешканців є вся необхідна інфраструктура. Транспортне сполучення також організоване на найвищому рівні. Інфраструктура – одне із найважливіших складових під час будівництва у цивілізованих країнах. І у Броварах відповідальний забудовник дбає про це. Хочемо показати, як потрібно будуватися, заботитися о людях в Україні. І щоб подобних, хто робить подобные, будем говорить, комплексы, чтобы они делали примерно так же. У розбудові житлового кварталу «Альянс Новобуд» застосує ще чимало сучасних ноу-хау, бо хоче на ділі довести, що співпраця бізнесу і влади корисна для простих людей і країни. Світлана Жайворонок, Юрій Росахай, телеканал «Київ». Посольство Сполучених Штатів, міський Зеленбуд та активісти прибирали у парку Нивки. На толоку зібралися близько сотні людей, разом назбирали кілька машин сміття. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, який теж прибирав територію, сказав, що захід ініціювали у міській адміністрації у рамках двомісячника з благоустрою. Вже традиційно його підтримали працівники посольства Сполучених Штатів. Крім прибирання, у зеленій зоні висадили 17 акацій, а також завезли ґрунт.
Найближчим часом східну частину парку Нивки реконструюють. Там відновлять покриття доріжок, засіють газон і встановлять лавки. Пам'ятаю, минулому році очистили парк до ставків. Цього року наша мета ще більша. Дякую всім, хто долучився до акції. Дякуємо за те, що відгукнулися наші добрі сусіди, посольство Сполучених Штатів. Прийшло достатньо багато людей, які от в такий чудовий день попрацюють, зроблять парк чистим, охайним. Ну, я думаю, що вони також тут відпочивають в цьому парку і будуть мати задоволення від цього. Це восточна частина парку Нивки. Запланований ремонт в цьому році. Ми частину вже зробили. Зробили там газон, вирівняли ґрунт, посадили дерева. Осталася от восточна частина, ближче, яка прилягає до американського посольства. На Нивках школярі зробили вуличну бібліотеку та організували виставку стародруків. Найстаріший із представлених видань середини 17 століття. Шафи для книг робили власноруч на уроках праці, а книжки поприносили з домашніх бібліотек. Що там на полицях, бачив Богдан Бур'яненко. У книгах зерна мудрості, добра і милосердя, адже вони надзвичайно потрібні нам сьогодні. Повчальна вистава – початок літературного дійства. У головних ролях – леді Мері Поппінс, Пепі Довгопанчоха, вихованці ліцею-інтернату номер 23 та книги. Разом з казковими героями діти вирушають у подорож. Перша зупинка – біля стародруків. Тут представлені видання, яким більше 300 років. Це дуже цікава книга. Вона видана в 1661 році. Ось, бачите, на латинській мові. Має особливу цінність, тому що містить матеріали з історії давньої німецької мови та літератури. Діти гортають сторінки обережно, у білих рукавичках. Найцікавіше для школярів – дореволюційні збірки малюнків Тараса Шевченка та абетка. Мене дуже вабить книга. Альбом 1845 року Тарас Шевченко. Це дуже цікавий. Я не бачив такого друку. Дуже подобаються книжки, які перші книжки, які подрукували. Дуже красиві ілюстрації художники зобразили. Книжкам вже по 300-400 років, що їх треба берегти. Наступна зупинка в літературній країні – художня вітальня. Тут школярі малюють найулюбленіших казкових героїв. На мольбертах з'являються Бембі, Білосніжка, козаки. Я вибрала свою найулюбленішу книжку «Дюймовочка». І мені вона подобається, бо вона дуже кольорова, красива і дуже маленька. І в мене там ще картина висить «Красна шапочка». Мене мама називає «Красна шапочка», тому що я завжди така не люблю надівати красне. Серед парку учні встановили вуличну бібліотеку. Нині там кілька десятків книжок. Є стенд із виданнями-ювілярами. Директорка ліцею-інтернату розповідає, зробили все, аби література стала невід'ємною частиною життя. Для того, щоб ми читали книжку, щоб ми повернулися до своїх традицій і взяли в руки цю мудру порадницю і були з нею чаще. Шафи з літературою з парку на розі Вільгельма Піка та Ташебаєва не прибиратимуть, аби мешканці Нивок могли вільно і надалі користуватися виданнями. Акцію влаштували до Всесвітнього дня книги та авторського права. Його щорічно відзначають 23 квітня. Богдан Бриненко, Олександр Мінов, телеканал «Київ». Один з найкращих вишів України – Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова святкує 180-річчя з дня заснування. За цей час заклад випустив 175 тисяч освітян. Серед його випускників, почесних професорів та докторів – відомі політики, кінорежисери, поети, історики та археологи. Це один з найкращих університетів, який готує на сьогодні вчителів, педагогів, які працюють і в наших київських школах. На сьогодні взагалі в освіті міста Києва задіяно третина киян. І для нас дуже важливо, щоб освітяни відчували, що ми з ними, ми про них дбаємо. Вважаю, що ювілей такого навчального закладу, як педагогічний університет імені Драгоманова, це свято не тільки університету, навіть не тільки освіти в Україні. Це свято всієї України. Тому що 175 тисяч випускників, ви уявіть, який внесок ці люди внесли в розвиток суспільства, в розвиток держави. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програма «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску?
В нашій передачі ми традиційно будемо підсумовувати день, що минає. Внутрішня політика, зовнішня політика, ну, в основному, зовнішня політика, бо дуже багато було різних заяв, різних, скажімо так, тез, які варто обговорити в нашій передачі. А обговорювати ми ці всі заяви і тези, і інформаційні повідомлення будемо з політичними експертами Олександром Маслаком та Олександром Палієм. Бути з нами, переконаний, буде цікаво. Спасибі, Сергію. В мене все на цю годину. Наступний випуск о 23-й. Зараз спорт. Добрий вечір. На телеканалі «Київ» найцікавіші новини спорту. Сьогодні «Динамо» і «Дніпро» зіграють матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги Європи. Підопічним Реброва у Флоренції доведеться вирішувати непросте завдання. Для проходу у півфінал гостей влаштує перемога або ж результативна нічия 2-2 і вище. У киян є певні проблеми зі складом. Велозу і Мбокані навіть не прилетіли до Флоренції. Крім того, дискваліфікований захисник Драгович. У середній ланці в оптимальній формі перебуває тільки Рибалка. Гармошу ще бракує практики, а Буяльський і Баланда виглядають не зовсім переконливо в останніх матчах. Втім, головний тренер «Динамо» Сергій Ребров зазначив, що спеціально налаштовувати команду на гру з Фіорентиною немає сенсу. Футболісти розуміють важливість результату. В чемпионате Италии Фиорентина очень часто сталкивается с такими соперниками, как мы. Играет в футбол, играет против действительно сильных оппонентов. Это, конечно, преимущество Фиорентины. И то, что наш чемпионат, наверное, основное количество команд против нас, против Шахтера Днепра, играют от обороны и практически уповают только на контратаки. Конечно, в этом плане нам гораздо сложнее, но я думаю, всем интересно играть против такого соперника. А на Олімпійському свій матч відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи проти Брюгге проведе Дніпропетровський Дніпро. У порівнянні з першим матчем у Бельгії, який завершився нульовою нічиєю, у складі Дніпра відбулися мінімальні зміни. Федорчука Маркевич замінить більш активним Безосом. Завдання номінальних господарів на матч доволі просте – перемогти. У Дніпрі є кому реалізувати цей план. Перевага господарів у свіжості. Адже на матч з Олімпіком Маркевич випустив переважно резервістів, а Брюгге грав з Андерлехтом основним складом. Подібні у нас команди, по великому рахунку, є. У нас швидкі футболісти, і Брюгге десь в нападі, у Брюгге, і в нас є хороші нападаючі, так що, ну, важко сказати. Лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко зможе зіграти в українському «Ель-Класико» проти «Шахтаря». Жовту картку, яку нападнику показав Віктор Швецов у попередньому турі чемпіонату, скасували. Таке рішення було прийнято на засіданні контрольно-дисциплінарного комітету ФФУ, яке відбулося сьогодні. Нагадаємо, гра між українськими грандами відбудеться 25 квітня у Львові. Національна збірна команда України з хокею на чемпіонаті світу, що приймає польський Краків, знову зазнала прикрої поразки. Цього разу у четвертому турі проти Угорщини наші поступилися з рахунком 2-4. Наступний поєдинок українські хокеїсти зіграють післязавтра. Підопічні Олександра Годенюка проведуть вирішальний матч на турнірі проти команди Японії. У цій зустрічі і вирішиться доля прописки у другому зазначенням дивізіоні. 26 квітня на Контрактовій площі стартує п'ятий за ліком міжнародний київський напівмарафон. Цьогоріч на дистанціях у 2, 5, 10 та 22 кілометри братимуть участь близько 6 тисяч учасників із 37 країн світу. Серед яких вже зареєструвалися депутати Європарламенту та навіть екс-прем'єр-міністр Словаччини Мікулаш Дзурінда. Дуже плідно цього року організатори напівмарафону співпрацювали із державними установами, аби співробітники КМДА, ДАІ, МНС та Київпастрансу діяли злагоджено та не чинили перешкод спортсменам на дистанціях, були попередньо влаштовані спільні круглі столи з обговоренням усіх організаційних нюансів. Знайшлося місце на заході і благодійності. Всі зібрані кошти від реєстрації будуть направлені на нове обладнання у реабілітаційне відділення Київської міської дитячої лікарні №1. На сьогоднішній день фандрейзери, які біжать на півмарафоні, вже зібрали близько 300 тисяч гривень в порівнянні там, з минулим роком, там 125 тисяч гривень. Так буде маршрут. Кожна точка маршруту була візуалізована, кожна точка маршруту була максимально точно проработана, де
какие будут услуги, какие будут условия, где будет находиться медицинская помощь, где будут находиться посты МЧС, где будет находиться обеспечение Министерства внутренних справ. Це вся інформація на цю годину. Вболівайте за наших і будьте здорові!